Славимо Тебе, Владико, чоловіко, любче, вседержителю, превічний Царю, славимо Тебе, Создателя і Сотворителя, славимо Тебе, без Отця з матері, без матері від Отця сущого, бо в попереднім празднику ми бачили Тебе младенцем, а в теперішнім совершенним Тебе бачимо, совершенним від совершенного, явленого нашого Бога. Бо днесь настав для нас праздничний час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно празднують. Днесь, бо благодать Пресвятого Духа у виді голубіному на воду прийшла, днесь незаходиме сонце засяло, і світ осяюється Господнім світлом. Днесь місяць співосвітлює світ ясним промінням, днесь світловидні зорі світлістю сяяння вселенну украшують. Днесь облаки з небес росять дощ правди для людства. Днесь несотворені від свого створіння. Своєю волею рукополагається. Днесь пророк і претеча до владики приступає, але трепетно предстоїть, бачачи Боже, до нас сходження. Днесь йорданські води перетворюються на цілющі Господнім пришестям. Днесь усе створіння таїнственними струями напоюється. Днесь людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Днесь рай відкривається людям, і сонце правди осяюється нам. Днесь гірка вода, що за Мойсея Господнім пришестям, перетворюється людям у солодкість. Днесь ми ізбавилися від раннього, давнього рідання, і як новий Ізраїль спаслися. Днесь ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння озорюємося. Днесь морок світу знищується явлінням Бога нашого. Днесь світлом просвічується все створіння. Днесь горнє з долішнім празднує і долішнє з горнім разом розмовляє. Днесь священне і вельми голосне торжество православних радується. Днесь знищується спокуса і пришестя владичне прокладає нам путь спасіння. Днесь владика до хрещення поспішає, щоб возвести людство до висот. Днесь непреклонний своєму рабові приклоняється, щоб нас від рабства визволити. Днесь ми царство Господнє купили, бо царству Господньому немає кінця. Днесь земля і море мірську радість розділили, і мір веселістю наповнився. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води, і налякалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у виді голубінім, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачачи, що невидимий став видимим. Создателя воплоченого владику у виді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в плоті побачивши, і облаки голос видали, чудуючися світлу від світла, істинному Богові від істинного Бога, що приходить. Бачачи владичний праздник десь у Йордані і його самого, що занурив у Йордані смерть проступку і жало спокуси, і адів союз,
і подарував світові спасення хрещення. Тому і я, грішний і недостойний раб Твій, про величності чудес Твоїх оповідаючи, пройнятий страхом, благально кличу до Тебе. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Бо Ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, Твоєю владою держиш створіння, і Твоїм промислом будуєш світ. Ти з чотирьох стихів склав створіння, увінчав єси чотирма порами круг року, перед Тобою тремтять усі розумні сили. Тебе оспівує сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світло, перед Тобою тремтять безодні. Для Тебе б'ють джерела, Ти розіп'яв небо, як намет, Ти утвердив єси землю на водах, Ти обгородив море піском, Ти для піддихання розлив повітря. Ангельські сили служать Тобі, архангельські хори вклоняються Тобі, многоокі херовими, шостокрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної Твоєї слави. Ти, бо Бог сущий, неописаний, безначальний і невимовний, прийшов єси на землю, прийнявши вид раба, подобі людські ставши, бо не терпів Ти, владико, задля милосердя Твоєї милості, щоб дивитися, як диявол мучить людський рід. Але Ти прийшов єси і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо благодіяння. Ти визволив роди нашого єства, Ти освятив дівственну утробу різдвом Твоїм. Все сотворіння оспівує Тебе явленого, бо Ти, Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив єси. Ти йорданські струї освятив єси, пославши з неба Святого Духа, і покрушив голові зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині нашестям Святого Твого Духа і освяти воду оцю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині нашестям Святого Духа і освяти воду цю. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині нашестям Святого Твого Духа і освяти воду цю. І дай їй благодаті збоління благословення Йорданове, сотвори джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, ангельської сили сповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тілес, на зцілення від терпінь, на освячення домів і на всякий особливий пожиток, бо Ти єси Бог наш, що водою і духом вновив постаріло від гріха нашу природу, Ти єси Бог наш, що заноя водою потопив гріх, Ти єси Бог наш, що морем
визволив із фараонового рабства через Мойсея рід єврейський. Ти боїся Бог нашого, пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і справи людей твоїх ти напоїв. Ти єси Бог нашого, водою і вогнем через Іллю, врятував Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду оцю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю духом твоїм святим. І подав кровом твоїм у мирі, даруй йому що до всіх на спасення, прощення і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віки. Мир всі. Голови ваші, Господеві, приклоні. Все освячення наше, тобі славу і благодарення, поклонення висилаємо з безначальним тим Отцем і Пресвятим і благим животворящим твоїм духом, нині повсякчас і на віки віки. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Бородителя голос відчув тобі. Воїном тебе називаючи, і духу виділовинів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвіти слава тобі. Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Родителя голос вічав тобі. Возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виділ голубинів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Бородителя голос вічив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубинів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив слава тобі. Троїчне явилося поклоніння, Бог Отець.